друзі, давно не було відео від нас. Дуже перехворіли ми з Ігорем. У Роми на роботі свої були нюанси, робочі моменти. Тому ми тільки прийшли до тями, як кажуть. І зараз нам потрібно їхати на Салтавку. Це багато хто знає, що це таке район Харкова. Продовжуйте рухатись прямо впродовж 15 хвилин. Обстріляний. Це у Роми балака навігатор, куди нам треба їхати. А їдемо ми до масажиста, правильно, Рома, назвати? Я не знаю. Или массажист, или... Нет, он сказал, я не массажист, он сказал. Я так понимаю, он как бы костоправ, скажем так, или мануальный терапевт. Давит точками и ударами делает. Не знаю, ну, решил попробовать, потому что очень сильно болят плечи и в лопатках очень сильно отдает. Будем пробовать. На... Там, где он дал адрес, я там ни разу не был, из-за этого включил навигатор, чтобы не заблудиться. Плюс уже вечер, сами понимаете, кататься... Зараз сколько? 4 години, да? 4... Ой, даже уже 4.40. Уже, да, 4.40, потому что еще и вечером такая ситуация, и вечером сильно кататься желания нету очень по городу. Тому ми зараз їдемо, подивимося, що там на Салтовці трішечки, на тому районі. Цей район ближче до району Карабашова, можу так сказати. Тільки двох слова, хто знає з харків'ян, що це таке. І вже як будемо на місці, підключимось. Лично
это мое мнение. То есть я считаю, что за один раз, но это все не уберется. Надо было бы еще хотя бы не посадить. Но это такой человек, что он говорит, то есть ко мне попасть очень тяжело. И если я бы принимал бы по несколько раз одного человека, то у меня бы людей бы было... Ну, то есть я, он говорит, я бы не смог бы помочь всем людям желающим. То есть из-за этого он принимает только один раз человека. Ему 61 рік, да? Да, 61 год, выглядит человек на 45. Да, я бы тоже не сказала никогда, что ему 61 рік. Довольно молодый. Ну, я, если честно, я буду стараться к нему попасть. Еще раз. Еще раз к нему попасть на прием, даже через месяц. Я не знаю, я чувствую людей тоже. Это, скажем так, хороший человек. Да, він дуже доволі відкрита людина, доволі спілкувалася, дуже гарно. Ми з ним Луна, ця місяць Париж містився на ту сторону, до речі. Доволі гарно ми з ним поспілкувалися. Він нам багато чого розповів стосовно більше якби по нашому питанню він розповідав, але деякі були моменти свого життя також людина казала, так, як би так сказати. Доволі непогано, приємно. Як я казала, якщо ми, що, можливо, Салтівку познімаємо, але ми приїхали, вже було так сіро на дворі, ну і ми поспішали до нього, а зараз ми вийшли, як ви бачите, вже на дворі дуже темно, зараз вже більше 8 годин вечора, тому, ну, якби так, вже все, не познімаєш, не знімаєш. Навіть адже в автомобілі я не можу знімати, повернути камеру до себе,